За півроку до школи батьки обирають навчальні заклади своїм майбутнім школярам. Вивчають маршрути безпеки до укриття, умови харчування та наповненість класних кімнат. День відкритих дверей в ліцеї номер 1 дав доступ усім охочим оцінити потенціал закладу. Цікавило нас стан укриття, як тут організовується, як організовується сход до укриттів. Харчування також мене цікавило, ну і знайомство з вчителями, от саме важливе для мене зараз знайомство з вчителями. Перед початком навчання мами та тата активно цікавляться, хто буде класним керівником та в яких умовах будуть перебувати діти. Сподіваються на очне навчання протягом усієї молодшої школи. Позитивно до очного навчання, тому що очне, це важливо. Так, дітки спілкуються між собою, вони спілкуються з викладачами напряму. Я думаю, що вдома це не така якість. З 1 вересня освітні заклади громади вступають у наступний етап реформи освіти. У зв'язку з цим у ліцеї номер 1 не буде відбуватись набір до 10 класів. Натомість планують розширити набір до молодшої та середньої школи, розповідає Ольга Книшук. Ви знаєте, що в місті зараз відбувається реорганізація освітніх закладів, наш заклад також реорганізується. В цьому році ми не набираємо 10 класи, тому сподіваємося, що доповнимося учнями в середній школі, можливо, в початковій, інший клас. У ліцеї планують наступного навчального року вивести на очну форму навчання усі класи. Цьому передуватиме ремонт ще одної частини укриття для прийому більшої кількості учнів одночасно.